мужність, патріотизм, виявлені під час Революції Гідності, орденом Героїв Небесної Сотні нагороджено посмертно. Рапаченко Олександру Володимировичу. У темне небо по руках відкритих трунах до світу кращого крізь сльози матерів. Не буде прощення убивцям, і нам не буде, коли непомщеними лишаться всі ті, хто так любив, хто не дістався правди, оступившись на півкроці, хто згас за нас, не дотягнувши до весни. Тримає курс у небеса славетна сотня, землі своєї упокоєні сини. Горять серця, палають вільні душі, зійшла зоря, гряде нове життя. Герої не вмирають, кличуть нас на барикади, і хай прийме тіла їх мерзла ще земля. Витає дух нескореної волі, гримлять щити, молитви й пісні. Рядами рівними ідуть між нас герої, усі, хто голову поклав в ці темні дні. Я прилечу, коли розтане сніг, коли прокинуться у лузі верболози, коли веселка сяде на поріг, а промінь сонця витре твої сльози. Коли струмочком загуде весна, а у садочку сяде хрущ на грушу, коли пташина пісня голосна твою холодну обігріє душу. Коли наморене твоє серцебиття засне в молитві, як пташа в кубельці, коли розбудить тихий сон дитя, рубці журби загладивши на серці, я прилечу, лиш зацвіте каштан, лиш вільний вітер загуляє в полі, лишень зберуться друзі на майдан, лиш запалають смолоскипи волі. Я прилечу і обійму весь світ, і землю застелю пташиним пухом. Я пригорну тебе і дам тобі отвіт, чому я відлетів небесним духом. Ти не хвилюйся, буде саме так. Все таки здійсниться, я добре Бога знаю. Бо йде весна, а це про мене знак. Ти лиш пізнай мене, а я тебе впізнаю.